Скрябіна увічнили в бронзі. В Луцьку з'явився перший пам'ятник видатному музикантові і співакові. Гроші на встановлення двометрової статуї Кузьми зібрали місцеві меценати. Пам'ятник заважки 300 кілограмів виготовили у Львівській Ливарні. Ми з мамою сьогодні з великою, можна сказати, сумною радістю приїхали сюди, і нас вразило, звичайно, те, що скульптура виконана дуже монументально, дуже артистично. Скульптори кілька місяців узгоджували макет із рідними загиблого співака. Зрештою, батьки Андрія Кузьменка обрали зображення свого сина на сцені із мікрофоном у руках, адже саме таким його запам'ятають мільйони українців. Дякую. Дякую.